Доброго дня, дорогі мої друзі! Рада вітати вас на своєму каналі. Як завжди, на дворі у нас уже вечір, можна сказати, що ніч, десь 7, можливо, 8 годин, чомусь не подивилася я на годинник. І, як завжди, нас тягне на роботу. Ну, влітку то це я списую на те, що в день на городі працюєш, в теплиці, по господарству пораєшся. Ну, а зимою, ну, не знаю, це, мабуть, уже звичка. І так, порилася я тут по своїх коморах, знайшла ось такий лаваш з шпинатом, купувала в АТБ по акції. Ну, майонез, це сьогодні діти купили. Є в мене заморожені помідорки, які мені мама вже передала. Я їй в свіжому вигляді, вона мені заморожені. Почистила 3 картоплинки, ну взагалі можна 2 великі взяти. Кілька зубчиків чеснику, є ось така варена ковбаска і шматочок сира. І з цього хочу приготувати щось таке смачненьке, щоб було і зараз до чаю перекусити. І завтра дітям дати з собою до школи. Також, можливо, і на сніданок будуть куштувати це. Так що, що ми робимо спочатку? Спочатку беремо картопельку і нарізаємо тоненькими-тоненькими такими кружечками, якнайтоньше. Почала я оце все різати і дивлюся, що так, як колись бабуся казала, трошки водиці-мукиці і ще раз водиці-мукиці і намісимо повну миску тіста. Так само в мене. Мабуть, на оці продукти, бо вже така чималенька гірка вийшла картопельки, також чесничок я так дрібненько нарізала, прийдеться мені ще робити своє тісто, тому що лаваша може мені й не вистачити. Поки то все нарізала, захопилася, нарізала ще ковбаску і натерла сирочок. Далі взяла лаваш, ось такий прямокутний лаваш виходить з шпинатом. Туди хляпнула вже трішки майонезу, кинула зеленої приправи. Камера чомусь не передає колір, бачите, зелена приправа. Вона йде в мене там з сіллю, з чесничком. І ось так мазюкаємо. Хотілося, звичайно, би, щоб цей лаваш був трішки тонший, бо він трохи грубоватий. Тому, друзі, як купуєте, придивляйтеся. Але взагалі на смак подобається. Гарно пропечений такий, розслоюється слоями. На шикарні шматки лаваша намащеного викладаємо картопельку. Я навіть не знаю, можливо, це мені рулетиком його крутити, тому що так, як я хотіла конвертиком, воно, мабуть, не буде. Ну, давайте, поки що викладу так один, а там будемо бачити. Картопельку тонесенько, якби на чіпси настругали. Посипемо хлоп'ями чесничку, отак, по кілька штучок. Далі відправляємо шматок ковбаски посередині, шматочок помідорини. Ці маленькі, то, мабуть, 2 поставлю. Помідори так грубо, десь 6-7 міліметрів. Ну і завершаючий – це сирочок. Ніякого жирку не додаю, тому що ось ця приправка у мене з олією. Ну що, в принципі, так як я хотіла скласти, воно не склалося, тому склала ось такими прямокутниками. Думаю, що запечеться і буде також воно непогано. За що того, що ось це змащувала, воно, бачите, так надійно приклеїлося. Отак притискаємо і кладемо на дечку, будемо випікати. Начинки не дуже багато залишається, думаю, що, можливо, не так то й багато я її нарізала. Майже вгадала я і з начинкою, і з лавашами. Один шматочок залишила дитині
з овочами з'їсти, вона просто так хотіла, і врізала ще багета, але сюди вже поставила ковбаску, помідорку, сирок. Картоплі не було, я не хотіла чистити, та й в хаті у мене тут нема, ну, на кухні немає. Все, зараз візьму яйце, зіб'ю і трішки хочу промастити ось цю красоту. А взагалі, як такі мушлі, да, як черепашки всередині з жемчугом, з перлиною. Красиво? Так, підсолила яйце і ось так виделочкою трішечки змішаю, аби добре розмащувалося. Краса. Ну і все. Далі, як художник, пензликом беремо і отак гарнесенько змащуємо лавашик. Він запечеться і буде картина. Картина на мільйон. Отак, отак, отак. І булочку можна зверхи трішки. Отак, отак. Її, думаю, що треба буде раніше забирати з духовочки. Ну, будемо бачити це все. Присиплю цю красу кунжутом ось так. І поставлю випікатися. Це буде і смачно, і корисно, і головне – красиво. А дітки люблять, коли красиво. Відправляємо в солярій, тобто в духовку, на хвилин 12-15 при температурі 180 градусів. Булочки швидше заберемо. Ну, а взагалі будемо дивитися, тому що це також я імпровізую. Таке, що було, нашкребла і вирішила приготувати. Ну, як я і думала, булочка набагато швидше приготувалася. Вона зробилася така соковита, дорогенькі мої, дивіться. Соковита, соковита, гаряченька. Ой. Дивіться. Так. І тут помідорка просочила своїми смаками. Отак. Ну і тут в мене залишилося було маленькі такі обрізки батона багета і кілька шматочків ковбаси, такі імпровізовані. Бутербродики. І знаєте, друзі, я собі думаю, чому я раніше не додумалася так готувати? Настільки гарно, смачно. Одне, що трішки довше я перетримала на сковорідці. Це під кришкою. Тому що низ чуть-чуть в мене так зарум'янився, да? Друзі, не думайте, то не волосина, то з яйця така ниточка. Так, отак, бачите? Гарно, смачно. Поки лаваші доготовлюються, лаваші будуть завтра, ой, чесничок пав, завтра на сніданок. А поки що ми будемо їсти ось ці надзвичайно смачні бутербродики. Ну що, друзі, ось так підпеклося, підзолотився лавашик. Зараз я розріжу і покажу, який він гарний, пропечений, соковитий всередині. А ті бутербродики ми вже поїли. Дорогенькі мої, тримайте себе в лапах, подивіться. Як це соковито, як це яскраво, який пар йде з пилу, з жару. Подивіться, воно ніжне, воно таке соковите, трішки піджаристе. Ну, а аромати, які, друзі, бачите, з залишків їжі, які є в холодильнику, і зготували таку смакоту. Ковбаску, я думаю, можна якимось фаршем замінити. Якщо нема помідорок, кетчуп, томатну пасту. І буде смачно. Тому, друзі, готуйте, смакуйте, підписуйтесь на канал, коментуйте, діліться з друзями. Миру, добра, пока-пока.